Служба безпеки зібрала доказову базу на ще трьох зрадників, які пішли на співпрацю з ворогом. За даними слідства, їх призначили на керівні посади в окупаційних органах. Так встановлено, що від початку повномасштабного вторгнення мешканець Довжанська Луганської області співпрацює з окупантами. Його призначили директором так званого територіального відділення державної установи Республіканський центр зайнятості ЛНР. Псевдопосадовець здійснює безпосередню допомогу в проведенні Російською Федерацією підривної діяльності проти України. Зокрема, він сприяє становленню незаконної влади на тимчасово окупованій території. Як керівник здійснює організаційно-методичне керівництво центром зайнятості населення у відповідності з законами та іншими нормативно-правовими актами РФ. Інші два колаборанти після захоплення населених пунктів на Херсонщині прагнули співпрацювати з державою-агресором. В травні 2023 року вони, як самовисуванці, запропонували свої кандидатури на зайняття посад так званих старост сіл. Після проведення псевдоголосувань та отримання бажаних посад вони увійшли до складу окупаційної адміністрації. Так, мешканка села Чкалове стала старостою сіл Чкалове, Двійне, Воскресенське та Ковальне Новотроїцького муніципального округу Херсонської області. А мешканець села Рубанівка очолив посаду так званого старости села Рубанівка Великолепецького муніципального округу Херсонської області. Встановлено, що колаборанти й досі співпрацюють з ворогом, забезпечують стабільне та належне функціонування незаконно створених органів влади, чими посилюють заходи тимчасової окупації. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили трьом фігурантам про підозри за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення. Заходи з викриття проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва органів прокуратури.